26 червня в ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Чи є маска і чи дотримуються дистанції? На дніпровських ринках влаштовують рейди. У Дніпрі потяг збив візок із дитиною, в якому стані дівчинка. Хвороба не вирок. У лікарні Мечникова жінка із вродженою вадою хребта народила третю дитину. Понад 1000 нових хворих. В Україні знову ковідний антирекорд. За добу коронавірус діагностували у 1109 осіб. 12 із них – жителі нашого регіону. 9 дніпрян, 1 криворіжець та мешканці Дніпровського і Павлоградського районів. Наразі в області 1081 інфікований, 903 людини одужали, 23 померли. Через постійні антирекорди коронавірусу в Україні посилили перевірки. Не оминули і дніпровські ринки. Працівники Держпродспоживслужби інспектують, чи носять покупці маски, як запакований товар, та чи є дистанція між продавцями. Наша Аліна Моренко також вирушила у рейд. Пані Тетяна прийшла на ринок, що на житломасиві Тополя 3, хоче купити сиру. Попросила продавчиню дати шматочок на пробу, та спершу дезінфекція. Це не вода наліта, а спирт. Ох, хорошо пахне. Тепер товар можна скуштувати тільки так. От я підійшла, взяла антисептик, руки протерла, вона мені дала спробувати. Но не рукой, спеціальна лопаточка у неї є. От вона положила мені на целофанчик, і я спробувала. Віталій працює на ринку вже 20 років, продає яловичину. Зараз, каже, обробляє прилавок після кожного покупця. Добавились, звісно, складності, але все одно ми ж розуміємо, що в першу чергу це безпека здоров'я. Спілкуватися з покупцями можна лише через захисну плівку. Це головна вимога, каже представниця Держнагляду. А покажіть, будь ласка, свій антисептик. Можу. Я можу використати його? Так. Раніше біля мене стояли сусідки, зараз стою сама на одному місці. Усі, хто заходить на ринок без маски, охорона просить їх одягти. Та більшість ігнорує вимогу змусити одягти або не пустити на ринок не мають права, кажуть співробітники. На запитання, чому без маски, Тетяна сказала, що тримає дистанцію з іншими відвідувачами. Я просто на розстоянні, тому без маски. Я не вважаю, що тут більше. Посилили перевірки з понеділка, бо кількість хворих на коронавірус в Україні з кожним днем зростає. Тепер усі 25 ринків міста перевіряють декілька разів на тиждень замість одного. Пройдя по ринку, по всім рядам торгуючим, ми побачили, що, к сожалению, не всі покупателі знаходяться в масках, защитних респіраторах. І на овочних рядах ми побачили, що все-таки необхідно соблюдати дистанцію. Далі перевірка озерки. Все время предупреждаю, что надо покупать маску. Так просто не обслужат без маски. Смотрите, какая тут пленка, правильно? Я розумію, так товар знизу. Тоже они не затрагиваются, они тоже нормально. Ви повинні не обслуговувати людей без масок. Ви повинні їм сказати, що одягніть маску, тоді я вас буду відпускати. Наприкінці робочого дня всі поверхні на ринку обробляють. А на кожному вході для покупців виставили дезінфектор, каже місцевий лікар. Соблюдають правила личной гигиены. То есть у нас на рынке 6 туалетных, которые обеспечены также всеми средствами защиты. Цього разу працівники Держпродспоживслужби жорстких порушень не знайшли. Нікого не оштрафували, лише порекомендували слідкувати за покупцями без масок. Аліна Моренко, Богдан Пападін, «Деталі». У Дніпрі потяг збив візок із дитиною. Це сталося ввечері на вулиці Танкістів. Жінка із півторарічною онукою переходила через колії. Колесо візка застрягло між ними. У цей момент із-за повороту виїхав ремонтний потяг. Машиніст не встиг загальмувати. Жінка відійшла, але не забрала із собою дитину. Зараз маленька у лікарні. Усі обставини аварії з'ясовують слідчі. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Триває досудове розслідування. В ході слідства будуть встановлюватися саме всі обставини події.
До лікарні дитину доправили у важкому стані. Утім, дівчинку вже готуються переводити з реанімації до відділення. Стан маленький, стабільний. Загрози життю немає. У дитини имелись перелом костей черепа, перелом верхней челюсти, рана головы, рана лица, ссадины, ушибы грудной клетки верхних конечностей, ушиб головного мозга. В настоящее время состояние ребенка стабилизировалось. Ребенок готовится в перевод в нейрохирургическое отделение. Її оптимізм вражає, а сила духу заохочує брати приклад. Марина Пейкришвілі усе життя в інвалідному кріслі має вроджену ваду хребта. Зараз жінці 34, каже, її покликання бути мамою і показати всім жінкам, що будь-яка хвороба – не вирок. Сьогодні Марина народила свою третю дитину. Наша Юлія Черкаська поспілкувалася із породілею і до, і вже після пологів. Были и страхи, были и комплексы. А самое главное – это бороться. Боротися і не втрачати оптимізму. Так, про свої життєві принципи каже Марина. Вона народилась із важким діагнозом – спинно-мозкова грижа. Через це назавжди залишилась прикованою до інвалідного крісла. Та попри хворобу, жінка знайшла улюблену справу, працює у б'юті-сфері. І головне – створила сім'ю. Зараз чекає на третю дитину. Опасения есть у любой женщины рожать, вот, но не боялась, потому что очень сильно этого хотела. Наши проблемы, они в головах, вот здесь. Они не в слепоте, не в глухоте, не в наших травмах. Я знаю миллионы людей, которые ходят ногами, от этого они не более счастливы, чем я. Чоловік Марини розповідає, у дружину закохався з першого погляду. Зустрічалися 4 роки, збирали гроші на весілля. Відтак одразу наважилися на дитину. А як взяв сина на руки, заплакав. Настоящі мужські сльози, як взяв на ручки. Маленький комончик такий, смугленький, чорненький, копія моя. Мають уже 2 синів – 5 та 3 років. Чоловік каже, діти з нетерпінням чекають на появу братика. Зізнається, третя вагітність стала неочікуваною. До того, як ми узнали про третю беременність, ми якось сиділи з жінкою вечором, я їй сказав, що є ось таке красиве ім'я Булат. Лікарі кажуть, попри вади матері, дитина розвивається повноцінно. Это заболевание на развитие плода никакого не оказывает значения. Единственное, что для матери это нарушено естественное родоразрешение. До Мечникова їдуть народжувати жінки з інвалідністю з усієї області. За рік медики приймають щонайменше 10 таких пацієнток. Операції роблять під місцевим наркозом. Мы, имея опыт у спинальных пациентов делать обезболивание регионарным методом, попробовали это, когда была у нас первая операция для Марины. Во время операции Марина будет в сознании и увидится со своим малышом с первой минуты. У Мечникова Марина народжує вже вдруге. Операцію призначили на ранок. Вона тривала годину. Хлопчик абсолютно здоровий. Ми знали, що все буде добре. Вот. Назвали мы Булатом. У нас Пейкришвили Булат Амарьевич. Он родился с весом 3,320 и 52 сантиметра. Настоящий Булат. Лікарі кажуть, операція пройшла успішно, без ускладнень. За такої травми матері дитина може народитися раніше терміну. Та у Марини всі троє доношені. Операция прошла в штатном режиме, все согласно плану. Марина получила сразу же ребенка, увидела первое, грудь. Мы были с ней в контакте, бригада сработала профессионально. Всегда надо искать возможности рожать детей. И я вижу все эти настроения. Буквально прошло 40 минут после операции, когда мамочка и папа все вместе, они уже рассматривают свое дитё. И хочется искренне сказать, что дети – это не только наше будущее, это наше счастье. Счастье! Сплеснуло 3-килограммовое счастье! Юлія Черкаська, Олександр Довгань та Владислав Смичков. Деталі.
Новий зелений тариф, яким він буде, на це рішення у Верховної Ради 3 тижні. Потім парламент йде на канікули до осені. Профільний комітет мав вивчати 2 законопроєкти із розцінками на зелені кіловати. Депутати проголосували, підтримали один документ, який розкажемо далі. Потужні велетні компанії Карла Сторена вже 8 років дають зелені кіловати енергосистемі України. Аж раптом минулого року в уряді заговорили змінять тариф на енергію з відновлювальних джерел. 10 місяців переговорів і ось нарешті компроміс. Меморандум максимально вчитує збалансування інтереси компаній, які строїть зеленой энергетикой и интересы государства. Меморандум – это действительно большой шаг вперед. На основі меморандуму уряд розробив законопроєкт. У ньому бізнесменам менше доходів, державі – економія. В рік порядку до 7 мільярдів гривень. І взагалі, по умовам меморандуму, держава за весь термін підтримки до 30-го року відновлювальної енергетики зможе зекономити більше 2 мільярдів євро. У меморандумі зазначено, вітростанціям, які запрацювали у 2015-му, знизять тариф на 7,5%, сонячним – на 15%, і ще мінус 2,5%, якщо станція запрацювала цьогоріч. Немає різниці, сонячна чи вітряна. Щоб зміни почали діяти, їх треба закріпити законом. На його розгляд є 3 тижні, потім у депутатів канікули. Ми повинні його прийняти в такі дуже стислі строки, і ми ще поки що встигаємо це зробити, але для цього повинні сконсолідуватися зусилля, по-перше, профільного комітету, ну і вже далі колег в залі. У комітеті розглядали 2 законопроєкти. Один від уряду, підтриманий президентом після місяців переговорів з бізнесом і підписання меморандуму. Другий – депутатський. Він є ініційованим самим головою комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрієм Герусом. Передбачено дещо покращуючи умови саме для представників сонячної енергетики і погіршуючи умови для вітрової генерації. Те, що пропонує Герус, і воно протирічить меморандуму домовленості більшості інвесторів, зменшення зелених тарифів і на сонце, і на вітер, вона так інакше буде відбуватися. Інша справа, що треба враховувати економіку проєктів. Комітет хоче вивчити обидва законопроєкти. Це перше питання порядку денного. Кворум є, голови немає. Андрій Герус приходить. Без обговорення комітету одразу до сесійної зали. Урядовий законопроєкт йде на перше читання. Перед другим будуть правки. Власники станцій бояться, якщо законопроєкт Кабміну не підтримає парламент, то й 16 мільярдів боргів їм ніхто не поверне. Від початку року за кіловати зеленим електростанціям держава майже не платила. В течение там буквально 2 недели должен быть уже рассмотрен, принят в Верховном Совете закон. И тогда, в принципе, с начала августа мы можем переходить в нормальный режим. Якщо законопроєкт не ухвалять до депутатських канікул, повернуться до нього вже у вересні. Для власників зелених станцій це буде запізно. Наталія Пономаренко, Анастасія Катаєва, Ірина Щербак та Євгеній Олінський. Деталі. Кількість урятованих життів напряму залежить від устаткування лікарень. У реанімації Старобільська приймають хворих на ковід із 5 районів області. Тому тут дуже чекають на нові апарати штучної вентиляції легень. Як лікарям допомогли рятувати життя пацієнтів – дивіться далі. Проблема остается и очень большая. Есть многие больные, которые были контактные. Они сейчас находятся на лечении, под наблюдением. У Старобільську хворих на COVID-19 лікують в інфекційному відділенні. Найважчих привозять до реанімації. Поступають больні, звісно, в крайне тяжелому стані, з двосторонніми пневмоніями, які нуждаються в інтенсивній терапії. Наша лікарня є основною по ліченню цих хворих. Медики і на старому обладнанні рятували життя. Апарат РО-606 работает по объему, надежность его хорошая, но он выдает только один режим. Але під час пандемії коронавірусу технічне оновлення вкрай необхідне. Для того, щоб больні виздоравливали, нужны современные электронные апарати. Саме сюди фонд Ріната Ахметова та ДТЕК доставили апарати штучної вентиляції легень. Вони сучасні, а головне – прості в застосуванні. Тому ШВЛ одразу використовують місцеві лікарі. Якщо ми натискаємо, не тримаємо, пацієнт нас не вдихає і не видихає. Якщо потрібно зробити, наприклад, рентген.
эти аппараты, которые к нам поступили, тем более современные, я думаю, что это очень хорошо и здорово. Благодарю фонд Рената Ахметова. На початку пандемії Луганщина отримала від фонду 30 тисяч експрес-тестів та захисні костюми для медиків. Нам вдалося дуже вчасно відреагувати на ті виклики, які стали перед областю. Тому я думаю, що і в подальшому ми будемо співпрацювати для того, щоб хвороба не розповсюджувалася, щоб ми її могли попередити. Вдячні такій співпраці з представниками фонду, з якими майже, ну, якщо не щодня, то через день спілкуємось постійно. Опорні українські лікарні отримають від фонду Ріната Ахметова 200 апаратів ШВЛ, що вже закупили та партіями надсилають до України. 32 з них нині рятують життя. Це крупніша партія апаратів ІВЛ, ввезена в Україну з початку карантину. В частности, два таких современных аппарата получили медики Старобельска. Это одна из самых современных моделей в мире. Упродовж року понад 10 тисяч пацієнтів зможуть отримати інтенсивну терапію з підключенням до нових апаратів. Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. Деталі. Над Дніпром замайорів кримсько-татарський стяг. Його підняли біля мерії на честь Дня прапора цього народу. Поряд із ним – знамена найбільших діаспор нашого міста. Прапор кримських татар блакитного кольору. Він символізує свободу тюрків. На ньому – золота тамга. Це родовий знак керівної династії Кримського ханства. Стяг у 1917 році затвердив Курултай, тобто загальне зібрання. Флага – это как день объединения всех нас, то есть тех, кто находится там и тут. Это очень серьезный праздник для нас, и мы рады, что некоторые люди пришли нас поздравить и поддержать в этот день. Кримсько-татарская диаспора є однією из таких активных диаспор в місті Дніпрі. И загалом треба сказати, що Дніпро – багатонаціональне місто, де у мирі та злагоді живуть більше 52 національностей. Різні, але рівні. У Кривому Розі зняли кліп, де поруч із професійними хореографами танцюють люди з інвалідністю. Так автори показали, що всі ми однакові, незважаючи на фізичні або розумові вади. Ролик уже набирає популярності в мережі. Більше про соціальний проєкт розповість Олександр Хрищенко. Понад 20 учасників, у тому числі з Німеччини та Іспанії, та 10 днів зйомок. Професійних танцюристів, любителів і людей з інвалідністю у спільному проєкті об'єднала хореографиня Златослава Сальникова. Дівчина каже, у танці хотіла згуртувати різних, але рівних між собою людей. Всі ми особливі. Особливі зі своїми якимись різностями, але ми не можемо бути поодиноко. Це як дуже гарний садочок. Усі дерева різні, усі квіточки різні, і це зв'язує ландшафт. Уже за декілька днів танцювальний кліп набрав понад 1000 переглядів. Оператор Олег Нікітін зізнається, надихнувся щирістю та відкритістю учасників. Коли ми закінчили, то ми побачили, що це ми зробили не даремно. Незважаючи на те, що люди різні, як гендерно, так і фізично, вони можуть робити те ж саме, що можуть робити і всі навколо. А це Денис, йому 15. Він на один рік захоплюється хіп-хопом, тому залюбки погодився взяти участь у зйомках. Попри синдром Дауна, у хлопця активне життя, розповідає бабуся Лариса Олександрівна. Але часом це дається нелегко. Денис от виходить на дитячу площадку, він підходить к діткам, здоровається. Говорит, что его зовут Денис. Он готов играть с детками. Некоторые, там мальчики, девочки, принимают его в свою. Некоторые мамы просто уводят своих детей. Просто это люди не готовы к этому. Справжнє задоволення від створення кліпу отримав і Єгор. У нього аутизм. Хлопець займається блогерством і обожнює камеру. Зараз проблем у спілкуванні у Єгора майже немає. Але в дитинстві його часто сприймали неоднозначно, ділиться мама.
майже завжди був сам по собі. І якщо він когось чіпав, то він не розумів, чи боляче дитині, чи це незручно, чи ну, які він емоції. Тому що в нього взагалі майже ніяких емоцій не проявлялося назовні. І він не розумів, що якщо так зробити, то дитині буде. І пояснити йому це було дуже важко. Автори соціального проєкту впевнені, щоб переконатися, що всі ми рівні, достатньо всього 4 хвилин. Олександр Хрищенко, Євген Аністрат. Деталі. До кінця червня буде спекотно та без опадів. У найближчі три дні синоптики прогнозують у середньому 30 градусів. Початок липня теж не принесе нам дощів, повідомляють в обласному гідрометцентрі. Погода буде сухою і теплою. 30 червня, 1 липня теж без істотних опадів і температура вночі 14-19, день 27-32. З 2 по 6 липня, це такий консультативний прогноз, прогноз попередній Українського гідрометцентру, тому що погодна ситуація може змінюватись, переважно без опадів, вночі 16-21, в день 29-34. І у мене на цьому поки що все. Більше інформації на сайті 34.ua. На все добре.